Наташа Малахова знайшла новий рецепт приготування ранкової яєчні. Надзвичайно оригінальний і, звичайно ж, смачний. Доброго ранку! Сьогодні готуємо справжній класичний сніданок. В нас будуть черрі-помідори, буде шинка, яйця, сир та хліб. Те, що вам потрібно. Дивіться, буде дуже цікаво. Яйця – найкращий сніданок, стверджують американські дієтологи. Судіть самі, курячі яйця містять 12 основних вітамінів і майже всі мікроелементи. Лецитин, що входить до складу яєць, зміцнює пам'ять і живить мозок. А вітамін Е уповільнює старіння організму та зберігає жіночу красу. Більш того, яйця зміцнюють зір і серце, оберігають від онкологічних захворювань і зміцнюють кістки та зуби. Сьогодні я випікатиму свій сніданок ось так, порційно. Тож починаємо. Спочатку мені знадобиться додати олії для того, щоб всі мої гарні продукти не пригоріли. Зроблю дві порції для себе і свого чоловіка. Так, змащую гарнесенько. Небагато, але все ж таки ви маєте дуже добре змастити ваші форми. І тепер викладаю шинку. В мене це сьогодні пармська шинка. Ви можете додавати будь-яку, яка у вас є. Бекон ідеально підходить. Навіть якщо є ковбаса, звичайно, також можна її додавати. Викладаю ось так шинку. Я просто обожнюю готувати ті страви, ті сніданки, які я маю просто складати за частинками, як конструктор. Дуже гарний рецепт, якщо, наприклад, до вас приїхали родичі зранку з поїзда, а ви бац, і приготували щось неймовірне. Тост. Так, і викладаю сюди хліб. Цей можна, до речі, не викидати і також потім подавати до столу. Залишається вбити сюди яйце, а то й два, якщо родичі голодні, вони ж з поїзда. І також буду додавати помідори. О, в мене будуть черрі-помідори. Ну, звісно ж, до мене ж приїхали родичі. Просто ставлю ось так, красиво. А ось солі я додавати не буду. Зовсім трошки перцю. А замість солі додам сир. В мене справжній італійський пармезан. Ви можете взяти будь-який. Дуже швидко і зручно. Секунди, все готово. Чудовий сніданок. Я думаю, в ресторані в Києві ви можете отримати щось подібне приблизно за 50 гривень. А тут, я думаю, на 50 гривень, може 70, на всю родину ви можете зробити сніданок. Ставлю в духовку. І за приблизно 10-15 хвилин мій сніданок буде готовий. А ми з вами побачимося за мить. Ось мої сніданки. Вони готові і для мене, і для чоловіка. Бажаю вам величезної любові, гарного настрою у родині і побачимося дуже скоро в ефірі ранкового щасливого Інтера. Па-па, до зустрічі!